Хмельницьким відділом поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 125 стаття Кримінального кодексу України, частина перша. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. 15 квітня було призначено судово-медичну експертизу на наявність у хлопців тілесних ушкоджень. Наразі висновки прийшли. Також буде призначено додаткову судово-медичну експертизу на наявність тілесних ушкоджень.